Закарпатець Микола Гуті загинув на фронті. Захисник був військовослужбовцем 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Житель Тячева Андрій Пруниця загинув на фронті. Військовому було 30 років. Поштову марку ПТН ПНХ погасили сьогодні в Ужгороді. Це 14-та за рахунком марка, яку випустила Укрпошта з початку Великої війни. Загалом тираж складає 250 тисяч листів, у кожному по 6 марок. Назар Томашевський – нацгвардієць. Хлопець 2022 року проходить строкову службу. За цей час брав участь у бойових діях у Київській області. Це було на початку повномасштабного вторгнення. Екскурсовод та рестораторка стали волонтерами, а журналіст – військовим. Так, через повномасштабне вторгнення Росії в Україну люди змінили свої професії та заняття. До річниці Великої війни вони розповіли свої історії нашій знімальній групі. Закарпатець Микола Гуті загинув на фронті. Про це написали на сторінці Мукачівської міськради. У повідомленні йдеться про те, що Микола Гуті народився 6 січня 1994 року. Був військовослужбовцем 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Воїн загинув 19 лютого цього року під час виконання бойового завдання. Прощання із захисником буде в суботу 25 лютого о 12-й годині у Кафедральному соборі Різдва Божої Матері в мікрорайоні Росвиговище у Мукачеві. Вічна пам'ять і слава герою. Житель Тячева Андрій Пруниця загинув на фронті. Військовому було 30 років. Про це повідомили на сторінці Тячівської міської ради у Фейсбук. Там написали, що Андрій Пруниця народився 24 січня 1993 року. Навчався в школі та здобув вищу освіту в Тернополі у 2019 році. До лав Збройних сил України добровольцем долучився у червні 2022-го. Захисник загинув 4 лютого цього року під час виконання бойового завдання в селі Іванівське Бахмутської громади Донецької області. У військового залишилися дружина та двоє синів. Вічна пам'ять і слава герою. Марку із назвою ПТН ПТНХ у річницю повномасштабного вторгнення Росії погасили в різних містах України, зокрема в Ужгороді. Прийшов на погашення філателіст Володимир Бубняк. Чоловік показує свою колекцію марок 1994 року. Я вже підготував собі конверти на різну тематику з цією маркою, які присвячені саме цим подіям, які ставилися за минулий рік, ну і вже в цьому році. Крім того, в мене все Закарпаття, починаючи з 94-го року. Це 14-та за рахунком марка, яку випустила Укрпошта з початку Великої війни. Про це розповів керівник Закарпатської дирекції Укрпошти Сергій Калій. Ознаковість цієї марки в тому, що її сюжет – це безпосередньо взято із життя, це мурал всесвітньо відомого художника, активіста Бенксі, який зображений на руїнах знищеного житлового будинку в місті Бородянка. Всі ми прекрасно знаємо, які там йшли важкі бої ще на самого початку російської агресії. Вражений мурал, який символізує перемогу світла над темрявою. За словами Сергія Калія, загалом тираж складає 250 тисяч листів, у кожному по 6 марок. Вартість листа – 30 гривень. 7 гривень з продажу кожного з них спрямують на відновлення зруйнованих закладів освіти. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Назар Томашевський родом з Кіровоградської області. Хлопцю 21 рік. На строкову службу до Нацгвардії пішов на початку 2022-го. Мені позвонив мій брат, який знав, що була до мене поїздка, якщо воєнкомат, так і попав до лав Національної гвардії України. Мені дали можливість вибрати, а чому саме Національну гвардію України, бо мені сподобалось названня. Хлопець згадує, як дізнався про початок повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Нас розбудили, тривога. Всі, давайте, екіпіруйтесь, отримуйте зброю, зробили об'яву, що почалась війна. А 26 лютого Назара разом з іншими військовими відправили в Київську область. На самому початку була проблема з тим, щоб зрозуміти, де ви знаходитесь, тому що вас постійно переміщали. Фронту, я вже говорив, як такового не було. Багато контролювалися саме дороги, якісь села невеличкі, і займали ми позиції десь біля посадок, біля якихось мостів, там, де очікувалися їхні колони, які могли пройти далі на Київ, щоб не дати їм можливість окружити столицю. Ти до всього цього звикаєш, і звикаєш настільки, що тобі просто все одно. Тобто ти собі знаєш, що тобі треба зробити, і ти це робиш. Назар каже, його підрозділ допоміг іншому знищити ворожу систему залпового вогню «Град». Біля однієї з позицій, які ми займали, знаходився ворожий «Град». І, скажімо так, скоригували вогонь на нього наша бойова група. От, його знищили, а вже много після ми зайшли в той ліс, там
побачили, що від нього осталося. Ну, по факту, що вижжена земля, вирвані дерева з корнями, все порубляно осколками. І це, напевно, саме страшне, що ми бачили, тому що саме приходить від артилерії. Міномети ще не так, а артилерія, вона рубить дерева буквально як ніж масло. Тобто ти просто бачиш ці куски і розумієш, що могло б трапитися з вами, якби ви були там в той момент. Розповів Назар про допомогу місцевих жителів. Люди дуже допомагали, давали все, що було потрібно, все, що у них було, але ну, процентів 90 ми нічого не брали. Люди дали нам трохи картошки, то ми собі хоч картошки пожарили, поїли перший раз за декілька місяців. То було не забуваємо десь посеред окопів, якихось посадок, розрухи, а ви так, наче плюс-мінус мирно проводите час. Люди підтримували, люди знали, що треба робити, люди строїли барикади, люди робили коктейлі Молотова. Навіть якщо не знали, як довго він може протриматись в дії. Ніхто не хотів залишати своїх домівок. Наразі Назар служить у Закарпатській області. За його словами, хоче знову стати на захист України. Я б, якби була можливість строковикам далі кудись їхати, я б поїхав без питань. У нас багато, всі, хто приймали там участь, ну, майже всі, вони готові двинутись далі. Треба тільки можливість. Нацгвардієць каже, вірить, що Україна переможе. Ну так. Ну а як по-другому? У нас вибору немає. Тож наша земля. Треба все забрати собі назад. Виготовлення перископів та хімічних грілок для військових зараз – це щоденна робота волонтера Максима Адаменка. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював екскурсоводом. Це емоція, це обурення, це лють. Як і у всіх, хотілося йти просто руками, каміннями то окупантів бити. Відчував недостатньо, що я можу зробити більше. І тоді по запиту одного військового треба було купити перископ, його не було в наявності. Так вийшло, що ми зробили свій. До туризму, ну, влітку я вже повернувся, я започаткував підвішені екскурсії. Люди перераховували кошти, і на ці кошти я винаймав транспорт і переселенців з різних гуртожитків ми збирали. І я проводив їм екскурсії по різним таким селам, піднімалися на скелі, робили пікнік, я знайомив їх там з історією. Це Катерина Терехова. Жінка на початку повномасштабного вторгнення з Києва переїхала в Закарпатську область. Тут у селі Березинка відремонтували і відкрили прихисток для переселенців. Коли я потрапила сюди, то з 11 березня я вже відкрила свій склад гуманітарної допомоги. На сьогодення ми обслуговуємо більше 600 родин. І мій прихисток, в якому ми з вами знаходимося, мій прихисток, який я побудувала, забезпечую його всім. Ми перші люди до нас заїхали 6 липня. Зараз 38 мешканців, більша кількість була перед Новим роком, це було 55 людей. До початку повномасштабного вторгнення Катерина Терехова була рестораторкою. Звісно, через війну зупинилася ця діяльність, да, на якийсь певний час. Ресторанна, клубна, фестивальна, концертна. Зараз воно вже якось потрохи оживає, бо всі роблять благодійні заходи, але я більше не Катерина рестораторка. Я абсолютно точно усвідомлюю, що не просто так Всесвіт дає мені такі можливості. То значить, що я маю саме цим займатися. І це диво. У Жордиці Руслав Галас, офіцер 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік працював в органах влади та журналістом. Раніше я не служив у армії. Офіцерське звання отримав на військовій кафедрі Ужгородського університету. Але добре знав, що таке війна, тому що в 2014-2015 роках працював на Луганщині в обласній військово-цивільній адміністрації і об'їздив усі гарячі точки тодішньої зони АТО. Ось чому 25 лютого, на другий день повномасштабного вторгнення Росії, я сам прийшов у військкомат і попросився 128-му окрему гірсько-штурмову Закарпатську бригаду. Так, уже рік Ярослав Галас разом з побратимами боронить Україну від ворога. Перші 7 місяців я займався роботою, яку добре знаю, вів прес-службу бригади, об'їздив усі підрозділи, дуже часто виїжджав на нуль. І найважче з цих поїздок – це дізнаватися, що люди, з котрими спілкувався, з котрими познайомився, на жаль,
загинули. Зараз працюю, служу на посаді заступника командира батальйону, постійно серед бійців, постійно з ними спілкуюся. Із солдатами, офіцерами, з мобілізованими, контрактниками, з людьми різного віку, різної освіти, з різних регіонів України. У ЗСУ не просто, буває дуже важко. Через психологічні інші проблеми, через побутові незручності, через втрату товаришів. Але от зараз, через рік після початку повномасштабної війни, я можу сказати, Україна однозначно переможе. У цьому немає жодних сумнівів. Закарпаття зустріло 24 лютого чергами на пунктах пропуску. Сотні біженців приїхали в область, щоб звідси потрапити за кордон. Сніжана приїхала із Херсона. Разом із собою взяла свого собаку Тайгера. Тільки від паспорту сказали, що Словакія пропускає. Ні, ну у нас є документи, да. Ми раніше їздили, тому у нас є. Василь Кундря після повномасштабного вторгнення вирішив повернутися в Україну з Чехії. Тайгер дуже все забито. Як сюди, так і звідси. Чи самі повертаєтеся? А, так, я завтра йду на фронт. А чому йдете? Йду за свою родину воювати та за свою сім'ю. Вже зранку 24 лютого біля Ужгородського військомату зібралася черга з добровольців. Я як бачу, що коли новості йдуть, як показую, що воюють, там мене ж зсередини коли, я не можу таке передати словами просто-напросто. Я йду сам добровольцем, щоб захистити. Я сиджу вдома і в мене просто голова обертом іде від тих всіх подій, які відбуваються. Я не можу просто так сидіти, я хочу бути корисною, тому я тут. Черги були і перед Закарпатською станцією переливання крові. Туди в перший день війни прийшли 150 людей. Подружжя Станіслава і Катерини Киричанин прийшли здавати кров. Я принципіально, коли треба, то я підходжу, то все. Триматися треба. Триматися, нічого зайвого не робити, різких рухів, спокійно, як є життя, так його і підтримувати. Зранку 24 лютого в Ужгороді стояли черги до заправних станцій. Люди заправляли автомобілі до повного баку та брали пальне в каністри. Також черги були й до банкоматів. У перший день війни на Закарпатті створили гуманітарний штаб при ОДА. В області 24 лютого було 35 тисяч ліжко-місць, які щогодини заповнювалися. Днів 5 підряд у нас іде повністю загрузка готеля. Тобто практично у нас немає ні номерів, ні ліжко-місць. Волонтери збирали гроші і речі для військових та переселенців. Лідія Мегалега в перший день війни в'язала сітку для військових. Тому що в мене немає вибору. Це моя громадянська позиція. Я не можу інакше. Хлопці там стоять, воюють, борються з загарбниками, а сидіти вдома – це не той варіант, який повинен бути. Я вважаю, що повинен причетний бути кожен, тому що це війна всіх. Речі жителі міста приносили до 6-ї школи в Ужгороді. Заклад став одним із пунктів, де люди, які їдуть на Закарпаття через військову агресію Росії в їхніх регіонах, могли отримати потрібні речі. Переселенців почали 26 лютого безкоштовно годувати в колишньому ресторані «Дельфін» в Ужгороді. Для його роботи об'єдналися ресторатори з понад 30 закладів. З початком війни до Ужгорода почав курсувати евакуаційний потяг. Люди приїжджали родинами, з дітьми та домашніми тваринами. Слава Богу, що Україна організувала ці евакуаційні поїзда. Ми безплатно добрались з Харкова до Києва, з Києва до Львова, з Львова до Ужгорода. Абсолютно ні одної копійки ми не заплатили. Частина переселенців їхала власними автомобілями. Пункти із польовою кухнею розгорнули біля КПП «Ужгород». У ньому люди могли отримати також потрібні їм речі. У нас є теплий одяг, свіже харчування. Марія Бая готувала вдома тістечка та напої для біженців, які стояли у черзі на кордоні. Я напекла тісто, зварила свіженької кави, зробила компотика, набрала водички і предлагаю, бо я тут близенько живу. Так що я їх дуже жалію і буду так ходити додому і сюди, і буду їм підносити, щоб їм було краще. Бо війна є війна, війну ніхто не вибирав, ніхто, але ж маємо допомагати друг другу, бо то є біда велика.